не можу не прореагувати на вчорашнє антилюдське рішення так званого російського показушного суду, тому що це неможливо назвати судом, це політична розправа над українцями, і така політична розправа не залишиться поза увагою не тільки міжнародної спільноти, так як вся міжнародна спільнота вже засудила незаконне і нелюдське рішення по відношенню до українських громадян, але така і політична розправа вже зараз має відповідні наслідки з боку української сторони. Уряд України прийняв рішення щодо подачі сьогодні четвертого позову до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. Це позов «Україна проти Росії», і частиною цього позову є також порушення права на правосуддя, а саме порушення права пана Сенцова і інших українських громадян, які були незаконно засуджені російським судом. І Україна вимагає невідкладно прийняти цей позов і притягнути Російську Федерацію до відповідальності за порушення норм міжнародного права.